області, я вважаю, що до цього відповідно готова. У нас дуже багато об'єктів, які ми мали здати у 2019 році. На жаль, за різних обставин, в тому числі, які ми сьогодні будемо з вами заслуховувати, нам це не вдалося. Є об'єкти, які ми розпочинаємо у 2020 році. І, я вважаю, так само маємо і завершити. Значить, є у нас, так само ми проголосили, да, рік 2020 рік медицини, в тому числі на Полтавщині, знаєте, що ми переходимо на нові правила надання медичних послуг з квітня 2020 року. Я вважаю про те, що Полтавська область до цього відповідно готова, і ми нещодавно отримали 103 нових автомобіля для швидкої екстреної медичної допомоги. Ось, тому я вважаю, що цими завданнями ми справимося на відмінно.